132, 111, 95, 94, 95, 150, 121, 123, 119, 118, 120, 111, 116, 192, 120. 97, 110, 125, 123, 112, 104, 132, 106, 117, 117, 104. Так, тут трошки. 106, 125. 114, 124. 110, 114, 115. 153, 142, 127, 117. Все, питань нема. Откройте. Так, по гумі диском. Диск виробітка міліметр. Колодки виглядають навіть новенькими. Гумопротектор високий. Двадцять перший рік, 40-й тиждень. W588. Овейшн. Тут виробітка 2 мм. W235-55-17-103HXL. Вони з захистом диску. Так, тут у нас трошки запотівша оптика. Радіатори норм. Тут теж трошки є потічки всередині. Так, гума норм. Диски так само, виробітка 2-3 мм. Протектор окей. Само тут виробітка міліметр. Так, зараз будемо піднімати. Так, що у нас по стану салону? Тканинка. Окей. Є притертості. Да. 72, 57, 51, стойка 90, 88, 60. Так, тут це оригінальні наліпки. Слідів демонтажу немає. Стеля чорна. Все гарно, зараз будемо піднімати.
трохи є підтікання. Для форсунок мок. Короче, 2 літра це долив. То, що щось не то, на місці нічого не стоїть. Його сюди просто засунули, а тут фіксатори не тримаються, так треба. Десь ніби воно сюди не підходить. Бачиш, ця защолка має бути защолка. А там просто під неї нема пазу? Ну, десь щось не так тут. Ну, в принципі, поки щось там трохи жирне, тут типу, трошки сюди сочиться масло. Ще мінімум отримувати антифриз. Так, пропало світло. Выхлоп.
ніби мити. Ну, чистенько, добре. Вона зараз на блокуванні, подйомник? Ну, вона піднята, але на фіксаторах не стоїть. Окей. Так, по ходовійним опитам. Пильники ці посповзали, і цього тут нічого страшного нема. Коли воно опущене, воно тут зверху десь. Овейшн. Сніжинка намальована. Так, зимова. В таких условиях працюємо. Так, у нас трошки обірвало вихлопну, зовсім трошечки. І ще один блок. Такі діла. Комп'ютерну діагностику та дані з тест-драйву надішлю звіт у Viber. Потрібно знімати весь захист. Це масло, да? Mm-hmm.
І не видно звідки? Ну, точно, поки не видно. Примерно защиту знімати. Да, тут все зашито, треба защиту знімати. Дивитися, що там звідки. На неї там тече. Рульворейка в маслі. Може капає на рульову рейку і туди воно щось тіка. Тече, треба знімати защиту, роздивитися. З цієї сторони там теплообмінник є. Там резиночки можуть пускати. Вона засирає всю ту сторону.